Більше 100 бахмутян долучилися до акції на підтримку 9-місячного Єлисея Зеленського. У хлопчика діагноз – спинально-м'язова атрофія, при якій не працюють усі м'язи тіла. Дитина не може самостійно дихати та ковтати. На лікування необхідно 2 мільйони доларів США. Докладніше Вікторія Левчук розповість. На околиці Бахмута збираються люди. Шикуються на полі, щоб утворити напис «Єлисей», який буде видно з висоти пташиного польоту. Спасі, Єлисея, і ти! Спасі, Єлисея, і ти! Спасі, Єлисея, і ти! Таку акцію провели, аби привернути увагу небайдужих людей та зібрати кошти на лікування 9-місячного Єлисея Зеленського. Хлопчик має генетичне захворювання, яке йому діагностували у 2 місяці. Наш внук болен спірально-мішечною атрофією. Щоб він був здоров, потрібен укол Сонгенсма, який стоїть 2,5 мільйона доларів. Тому ми і сьогодні зібралися всі вместе, щоб підтримати моїх дітей, моєго внука, спасти. Батьки Єлисея, Карина та Олександр, працювали в Бахмутському відділі поліції. Нині вони разом із сином перебувають у польській клініці, де медики підтримують організм дитини медикаментами. Мене це зачепило в серце, тому що я цим людям знімала свадьбу в своє время, бачила їхню любов, їхні чувства. Смотриш на те, що як муж підтримує свою жінку, реально хочеться допомогти, тому що це, ну, вважається, що це безнадіжно, що це реально огромна сума. І як-то в Росії дітям збирають, 17 діткам зібрали цю суму, зробили укол. Хочеться і допомогти нашому Єлисею. Препарат Зонгенсма – найдорожчий медикамент у світі. Достатньо одного введення, щоб виправити генетичний збій в організмі, йдеться в інструкції. Вколоти препарат дитині потрібно у віці до 2 років. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.